Имея влияние, под таким лозунгом возле Запорожской областной администрации прошла акция в защиту прав переселенцев. Уже третий год они не могут принимать участие в местных выборах. Сегодня активисты выстроились в живую цепь, собрали из пазлов карту Украины и провели песенный флешмоб. В нем приняли участие 40 человек. Такие же акции прошли в Бердянске и Днепре. В скором времени их проведут в Харькове, Одессе и Львове. Ці люди працюють, значить вони сплачують податки. Їхні діти ходять до школи, це означає, що також вони вже обліковані і також вони є членами громад. Щоб вони стали повноцінними членами і змогли впливати на те, що відбувається, необхідно змінити чинне законодавство. Саме для цього ми сьогодні зібрали флешмоб у Запоріжжі і в інших містах України.